Північно-Кримський канал знаходиться в задовільному стані і способен виконувати ту функціональну нагрузку і обов'язок, який на нього покладений, це безперебійно подавати воду сільгоспвиробникам Херсонської області. На цьому відео ви бачите, як Північно-Кримський канал виглядає зараз. Мертвий запас в каналі близько 4-5 мільйонів кубів води завжди є. В зв'язку з тим, що канал побудований таким чином, що має наклонну криву, яка йде на пониження, тобто канал тече, вода в каналі тече самотоком, плюс на протязі самого каналу розташовані дренажні насосні станції, які в цей час працюють і скидують дренажні води. Тимчасова дамба знаходиться за 16 кілометрів від головної, що на адмінмежі. У березні 2014 року за ініціативи ресурсіючих підприємств було створено цю дамбу. Обійшлася вона у 900 тисяч гривень. Дамба з годами руйнується, вода, вітер, пісок. Ну, ми надіємося, що і в цьому році вона видержить. За словами голови Мирненської ОТГ Андрія Сучка, найважче зараз тим аграріям, які працюють між цими двома дамбами. Це тільки у нас около 6 тисяч га. Ну, якби це вже таке проблема. Задаємо це питання, ну, поки все воно так і залишається. Цю ситуацію коментує і Сергій Шевченко. На сьогодні стоїть питання добудови капітальної споруди. І от якщо ця споруда буде видана в експлуатацію, то цей відсік 16 кілометрів додатково буде заповнений водою. Припущення про подачу води до окупованого Криму начальник управління каналу коментує так. Технічно на сьогоднішній день подати воду в Крим неможливо. Неможливо, тому що дамба законсервована, вона не добудована. Фізично це неможливо. Ніяких вказівок, наказів, розпоряджень немає і не може бути. Постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кориневич зауважує, доки Крим не буде деокупований, мови про відновлення водопостачання бути не може. Перекриття водопостачання до тимчасово окупованого Криму – це є реальний інструмент впливу на державу-агресора, на державу-окупанта. І, безумовно, якщо змінити це і, відповідно, відкрити воду в Крим, то ми позбавимо окупанта величезної проблеми, яку він на сьогодні має. Тож, відповідно, це речення треба розуміти саме в такому контексті, що це значний тиск і це значна, скажімо так, неприємність для держави-окупанта. Еріка Авдієва, Олександр Шеполь. Новини на Суспільному. Херсонщина.